Я також хотів би всіх вас привітати тим славним привітом. Христос Воскрес! Знаєте, враховуючи сьогоднішній день, і я буду дуже коротко говорити, два місця зі Слова Божого і декілька думок. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 14 вірш. «Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша». Друге місце, це буде Матвія. Матвія, 28 розділ, з 11 вірша. Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібравшись зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями і тримається аж до сьогодні. Такі два місця і коротко декілька думок, і ми будемо молитися. Знаєте, хтось сказав таку цікаву думку, і апостол Павло її підтверджує в цьому місці, де він говорить, що якщо б Христос не воскрес, то ваша проповідь і віра наша, вона є даремна. І ця людина сказала так, що християнство стоїть або падає з Христовим воскресінням. Якщо не було Христового воскресіння, то вся віра наша в Слово Боже, вона просто є даремна. І це є правда. І це є правда. І тому з перших годин, коли воскрес Христос, з перших хвилин, диявол це зрозумів. І фарисеї, книжники, вони закликають сторожів, які сторожили цю гробницю, і вони кажуть: ось вам гроші, великі гроші, чимало срібників, а ви йдіть і скажіть неправду, що ми спали там, за що в римському легіоні кралося смертю. Ми спали, учні прийшли і вкрали його тіло. І написано, що слово це рознеслося між юдеїв і тримається аж до того часу, коли була писана ця книга. Але коли ми починаємо дивитися в історію, коли ми починаємо досліджувати те, що сталося в цей час, і не один і не двоє людей це робили і зробили, що стається, вони знаходять, що факт Христового воскресіння є, був і буде фактом. Це не просто міф, який придумали апостоли для того, щоб відновити якусь релігію чи придумати якесь послідовництво за собою. Вони стояли на цьому факті, і вони були готові вмерти за цей факт. Якби б Христос не воскрес, і вони просто вкрали тіло, і забрали десь, сховали, поховали в іншому місці. Християнство вже давно розлетілося, але факт Христового воскресіння дає нам надію на наше воскресіння колись в майбутньому, на нове життя і на все те, що говорить Слово Боже, що воно є 100% істина. Знаєте, на початку минулого століття проживав один чоловік, його було звати Альберт Рос, і він був скептик, він був атеїст, і він вірив в таке, що чуда не стаються, чуд немає. І все життя його цікавила персона Ісуса Христа. І він каже: я почав досліджувати це все, щоб раз і назавжди поховати факт воскресіння, чи воскресіння, що це був просто міф, що це просто була легенда, що хтось це придумав. Знаєте? І коли він почав це досліджувати, він написав таку достатньо відому книгу «Хто відкотив камінь?» «Хто відкотив камінь?» Він став віруючою людиною. З того, що він пішов досліджувати, що Христос не воскрес,
Він переконався, що він справді воскрес. І в цьому він написав цю книгу, що справді таке. Хоча я був скептик, хоча я був атеїст, хоча я цьому не вірив, але коли я дослідив історію, дослідив все, я побачив, що Христос справді воскрес. І я хочу доказати, що Він воскрес. Він, Його воскресіння перемінило мене з цієї людини, яка не вірила в Христове воскресіння, в людину, яка вірила в Христове воскресіння і публічно заявила і захистила це. І питання сьогодні для кожного з нас, які сидимо на цьому місці, чи Христос воскрес в твоєму житті, в твоєму серці? Я не можу відповісти це питання, але кожен із нас нехай подумає про це. І якщо це не сталося, сьогодні є день приємний, сьогодні є день спасіння, і сьогодні Христос може воскреснути в твоєму серці. І факт Христового воскресіння назавжди останеться фактом. А Богу він хай буде слава за все повіки. Амінь.